Ну що ж, друзі, вітаю вас, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні в гостях людина, після якої, я гарантую, тобто після розмови, з якої спочатку перша інтенція – це піти лягти в миральну яму, але не одразу лягти, ще взяти лопату, порити, з головою засипатися і потім тільки обдумати все, що відбулося. А потім подумати, що ну окей, ладно, буду я рити далі. І перетворю це все на убіжище або схрон. От десь приблизно такі висновки зазвичай у людей після того, як ви послухаєте ефір з цією людиною. Якщо ви не здогадались, хто це, друзі, то я підказую. Це відомий український політтехнолог, який дуже не любить, коли його називають політологом, аналітик, публіцист, науковець в минулому, сподіваюся, в майбутньому. І все це про Олексія Голобуцького. Вітаю вас, пане Олексію. Дякую, вітаю. Ти як представив, що було б не більш зрозуміло, якщо ти назвав там екзорцист Голобуцький. Ну, чого не зробиш ради хайпа в ТікТоке, да, Олексію? Чи вас там уже забанили знову, да? Ну, банять, кожен тиждень банять. Що ви ж робити будете, коли ТікТок скоро заборонять, пане Олексію? Та нічого, з задоволенням видихну і буду жити далі, тому що займає багато часу. Але, скажу, що от зовсім інший рівень впізнаваності. Я вже третій раз, здається, за останній місяць мене зустрічають кур'єри Глова і ну, кажуть, що дивляться моє відео. А тут нещодавно я замовив собі якийсь гамбургер, і прийшла людина, я її зустрічав без штанів, в халаті, і вона сказала, що дивиться мої передачі, і мені було дуже незручно. Тобто, я так розумію, ти вийшов поміняти цільову аудиторію, да? Тобто, раніше ти працював для там розумних, там, щоб тебе політики не розуміли, а тепер Олексій подумав, та нахай надо! Вон, подивіться, Трамп, шмам, буде працювати для розносчиків піці, при всій повазі. Я з професійної точки зору, я вивчаю аудиторію, треба це для мене, я ніколи не буду мільйонником в будь-якому соціальній мережі. Я вивчаю аудиторію, просто на собі проводжу експерименти. Наркомани так зазвичай теж завжди кажуть, коли їх мусора ловлять, вони кажуть, ні, ви не поняли, я чисто з науковою метою, просто на собі пробую. Да? Ладно, менше з тим. Це ми для затравочки, друзі, так завжди сміємося, а потім, ну, щоб вам зручніше було в моральну яму стрибати, а зараз все, як ви любите. Зараз почнеться. Олексій готовий, я вже бачу. Ну, по-перше, перед тим, я взагалі от реально хотів з Олексієм, знаєте, покатати таку думку в голові, а що буде, якщо нас не візьмуть в НАТО? Ну, от, в принципі, навіть коли закінчиться цей конфлікт тими чи іншими варіантами. Ну, от, а раптом нас не візьмуть НАТО. Всі скажуть, що ми зрадники, тварі, ублюдки, парахаботи, кремліботи, бухілянти, хто ми ще? Ну, понятно. Але я з точки зору прогнозування, моделювання ситуації, бо завжди треба мати план А, план Б, план С. Але перед тим, як ми перейдемо до цього, просто цікаві твої оцінки нинішньої ситуації, міжнародної, всього, що відбувається, Америка, Китай, приїзд Цзіньпіня в Європу, те, що Росія явно намагається вкупі місць знову запалити, де тільки може Грузія, Гагаузія, Республіка Сербська, Македонія, там, кордон з Америкою, Білорусь, там, ну, в общем, двіж, Паріж. Всюди, де можна, Африка і так далі. Твоя оцінка, що відбувається, наше місце в цьому, наскільки глибока вмиральна яма і от це от все. Прошу. Ні, ну чому? Ситуація більш-менш зрозуміла. Великі гравці намагаються, скажімо так, встояти на своїх позиціях і за рахунок інших, так би мовити, так? Тобто ми бачимо серйозне протистояння Америки і Китаю. Китай намагається, звичайно, він ще може собі теоретично дозволити мати проблеми з Сполученими Штатами, але не може собі мати аналогічні проблеми з Європейським Союзом. Китай, як би нам так не здавалося, який виглядає гігантом, найбагатшою країною, зовсім, тобто він гігант, але це країна, яка має величезну купу своїх внутрішніх проблем, в тому числі економічних. І той ривок, який Сі Цзіньпінь планував зробити 10 років назад, тобто замінити експортну модель китайської економіки на роботу на внутрішньому ринку, вона не вдалась на даному етапі. Не вистачає потужності, не вистачає просто
населення нібито багато, але просто багато хто, спроможності не да, багато хто не розуміє, що треба ж судити загалом про країну, не тільки виходячи з красивих картинок Шанхая, Пекіна там чи якогось іншого. Так величезна кількість китайців живуть набагато бідніше, ніж навіть українці. І середній рівень життя в Китаї десь приблизно як в Росії. Тобто далеко це не Європа і не Сполучені Штати, і не розвинуті. Тобто Китай не є розвинутою країною світу з цієї точки зору. І звичайно, що оцей слово кейс вже нам набридло, це видно, що ти почитуєш рамбомийки банкової. Так. Да? Оця от ситуація з Росією. З нібито підтримкою Китаєм Росії, хоча, знову ж таки, підтримка – це коли, все ж таки, ми давайте казати чесно, це коли американці чи європейці дають нам десятки мільярдів, да, нам не подобається, що так мало, да, не подобаються затримки, да, ми вважаємо, що повинно бути в 10 разів більше, але це дають. Інша справа, коли ти продаєш дорожче, ніж воно коштує, наприклад, ті ж самі комплектуючі для ракет і для всієї системи, всю електроніку, якою користується Росія, вони ж не дають даром, так би мовити, так? Чи ти коли купуєш величезними просто з дисконтами нафту, газ і так далі. Тобто ти в постійному виграші знаходишся. Ми бачимо, що після візиту Блінкена в Китай щось почало ворушитися, хоча, знову ж таки, ніколи не треба... Що саме ворушитися? От мене дуже великі Наприклад, зняли певні санкції з російських банків. Не санкції, а дали можливість. Ну, це... Деякі вважають, що все ж таки це на прохання Китаю, щоб полегшити взаємодії з Росією. Це така поступка Заходу. От, а далі ми будемо розуміти, для чого ця поступка зроблена. А Китай приймає одразу делегацію Хамаса, буквально одразу. Це, ще раз кажу, треба дивитися не по тому, як особливо східна країна, так? Як вона приймає, на якому рівні чи щось. Треба дивитися по діям. Так? Китайські банки, багато китайських банків не приймають платежі з російськими банками, так? Хоча нібито, ну, так, за логікою повинно здаватися, що це друга чи перша економіка світу повинна плювати там на такі дрібниці, так? Але ні, китайці в цій справі абсолютно прагматичні і не роблять нічого такого, щоб було би сприйнято Заходом, як же відвертий виклик до них, грубо кажучи, так. Тобто все десь на грані знаходиться. І подивимось, як цей візит, бо Сі Цзіньпін буде в Сербії. Це зрозуміло. І це країна, яка залежить, в тому числі, від Китаю, дуже сильно. Це карлік, так, да, в Угорщині. І Парижі, головне. Ну, да. І в Парижі, так. Зрозуміло, що якщо б тільки в Париж, це б сприймалося так, як, ну, от такий візит, конкретно, в який можна було плюсувати там собі Заходу, ну, не в підтримку, але, принаймні, в нейтралізації Китаю щодо його позиції по багатьох питаннях, то, ну, тут от зробиться така, що от і Угорщина, і Сербія. І найголовніше, це, звичайно, ніхто не знає відповіді. Через півтора місяці буде дуже серйозне мероприємство в Швейцарії. Мирна конференція оця. Та мирний саміт, якому, ну ніхто не знає, ніхто чи не дійсно знає. Ніхто не знає, хто там буде. Ну, зрозуміло, там будуть всі західні держави, там будуть ті держави, які підтримують Захід, ну, не західні, а які, скажімо, знаходяться в сфері впливу. Ну, глобальний південь там обіцяє бути. Бразилія, сказав, буде. Саудівська Аравія буде. Так, так. А от тут питання Китай, Індія. Індія буде. Індія, ну, зараз скажу, от коли точно вони прибудуть, і коли... Це східні країни. Східні країни, так? Зараз Росія зробить хід конем. Ну, це я зрозумію, жартую, такого не буде, але все може в цьому житті, що віддасть там пару мільярдів тонн нафти за безцінь Індії, да? І Індія може передумати на певний момент. Я думаю, що це, звичайно, це буде жартом. Чому? Може і не жарт. Потім, які рішення будуть прийняті? Бо зрозуміло, що якщо Китай буде приймати, і Індія буде приймати, і Бразилія буде приймати участь в цій конференції, то вони, звичайно, будуть мати свою точку зору,
яка трохи відрізняється, скажімо, від української чи від західної точки зору щодо формули цього миру. І який компроміс, чи взагалі він буде знайдений, і чи він буде знайдений, в принципі, так, тоді ми тільки зможемо зробити висновки, наскільки те, що зараз відбувається, оці от візити, Блінкен, Сі Цзіпінь, Путін після цього в Китаї, так, наскільки це все вплинуло на позицію, ну, найголовніше для нас це позиція Китаю, так, всій ситуації, наскільки Китай готовий... А Америка для нас не важлива. Ні, ну, зрозуміло, що Америка, ми зараз кажемо про тих, про точку зору яких ми, в принципі, ще тільки можемо здогадуватися. Я не знаю, яка позиція Америки при всій повазі. При всій повазі. Тобто, з одного боку, вони говорять одне, але ну, я дуже рідко чую від них слово «перемога в Україні». Я чую «не дати виграти Росії». Це я чую постійно. Потім я чую «ми будемо дамо стільки, скільки зможемо дати». Хороша фраза, це від пана Остіна щодо, наприклад, такамсів. А скільки ви зможете? Ну, і так далі, розумієш? Я не знаю, яка це позиція, при всій повазі. Зрозуміло, зрозуміло, що Америка вирішує. Ми про це багато разів просто говорили і з тобою. Ну, звичайно. Так, тому позиція Америки, вона прагматична і Росія центрична до сих пір. І коли це вона перестане бути, ми не знаємо, що взагалі вона перестане бути такою. Можливо, це поки Росія є серйозним міжнародним суб'єктом, ця позиція буде далі залишатися. Це ядерна держава, найбільша держава світу, держава з величезними ресурсами. І, звичайно, Сполучені Штати не хотіли би мати Росію в орбіті Китаю вже на 100%, так? Тобто вони будуть робити все, щоб цього не відбулося. А для цього вони, звичайно, не зацікавлені в повній поразці Росії у війні з Україною і взагалі, так мовити, занепаду Росії в результаті цієї війни. І ця позиція залишається, це західна позиція, в неї величить довга дуже історія. І це не почалося навіть не 30 років тому назад, це почалося 100 років тому назад, навіть більше 100 років тому назад. І у Заходу були за ці 100 років декілька можливостей реальних зробити все, щоб ми б раділи від їхніх дій, мається на увазі, і навіть не треба було підштовхувати, робити підніжку Росії, треба було б можливість дозволити їй впасти самі, так би мовити. Але це Захід з допомогою там багатьох факторів це не дозволяв протягом всієї історії цієї це робити. Тому наша задача, звичайно, зробити все, українська задача, так, щоб все ж таки наші умови, скажімо так, максимально відповідали кінцевому варіанту. Про що? Кулеба сьогодні ж заявив, сьогодні, здається, да? Про те, що мирні переговори будуть з Росією, так? Ну, він сказав так, що ми після того, як... Ну, звичайно. Не треба, щоб вони були в Швейцарії, от ми напрацюємо, типу, там, схему, яку всі будуть підтримувати, і от тоді ця схема, і ми як бабахнемо по столу, і все. Ну, зрозуміло. І тоді будемо договарюватися. Логічно, що якщо б Росія приймала участь в конференції, це була б, можливо, одна формула, так? І, можливо, ні до чого б не дійшли. А це буде вироблена якась формула. Якщо дійсно, ще раз повторю, якщо це не буде просто, грубо кажучи, зібралися, поговорили і розійшлися, так? Що Захід залишився на своїх позиціях з Україною, а глобальний південь, Китай, Індія залишилися на своїх позиціях, так? Тоді це, ну, скажімо так, що... Ну, заради цього не треба і збиратися. Да, заради цього. Якщо буде якась компромісна ситуація, то вже з цим компромісом, і знову з допомогою того ж самого Китаю, вже будуть відбуватися переговори з самою Росією. Це такий оптимістичний варіант, який, я розумію, бачать на Заході. А зачем це Росії до виборів в Америці? Я от не можу зрозуміти. От нещодавно Жозеф Борель дуже правильно сказав, що Росія буде все одно тягнути час до виборів в Америці, щоб вже розуміти, хто буде сидіти в Білому домі, і вже тільки потім. Якщо... Я не кажу, що це відбудеться за місяць. Слухай, час зараз так швидко минає, це через півтора місяця буде конференція. Після конференції залишиться буквально 4 місяці до саміта. Президентських виборів в Америці, так? Грубо кажучи, це питання півроку. І більш того, ну,
впевненість Росії в тому, що Трамп буде грати на їхній стороні, ну, вона теж, так би мовити. Ну, от Трамп уже не зіграв на їх стороні. От так, щолк і не зіграв. Да, тому що він вирішує абсолютно свої задачі. Це вже взагалі, це інша тема, вона глобальніша. І якщо так ще сказати, ми повинні розуміти, що Америка переживає дуже серйозний період в своєму житті. І для отої частини американського населення, яке так чи інакше представляє республіканська партія Трамп, це, мабуть, останній шанс просто електорально, так би мовити, вплинути на результат президентських виборів. І не буде вже таких лідерів, як Трамп і Байден, через буквально там 8 років. Зрозуміло, просто, ну, все, це покоління піде так чи інакше. Да? Хто б не став би президентом, ну, ще 10 років максимум вони можуть одному за 80, іншому під 80. Так? А при всій там медицині, всьому іншому, ну, неможливо, щоб такий розрив був між, що верхня, так мовити, еліта знаходиться під 90 років, так? І у всіх, так мовити, ця стеля, ну, мається на увазі ті, хто стоять, політичні діячі, які виросли абсолютно в інших умовах, в іншій геополітичній ситуації, у них інші погляди на життя, на Америку там, і так далі. І це вже буде інша історія. Тому ця битва виглядає такою принциповою, так? Вона дійсно перегинають палицю там що з одного, що з іншої сторони. Тобто виходить, що логіка така, що умовно все одно, скажімо так, історія з закручуванням спіралі якихось перемовин навколо України набирає обертів, а паралельно Росія буде давити максимально на фронті, щоб захопити по максимуму все, що можна захопити. Звичайно. І ще інспіруючи величезну кількість міжнародних конфліктів всюди, де вони можуть їх інспірувати. Ну, вони зможуть їх інспірувати, звичайно. Це, ну, все. Грузія, подивись, тобі хороший приклад. Це, я вважаю, це не випадково саме зараз. Вже товариш Іванішвілі зробив повний камінгаут. Це не випадково. Їм треба замінити те, що вони втрачають Карабах і Вірменію, по великому рахунку, щоб встромити своє мерзке рило в транскаспійський маршрут. Я думаю, що і правляча кліка, скажімо так, в Грузії, вона теж, так мовити, це не можна сказати, що в них прямо Росія змушує приймати такі рішення. В них осінню цього року вибори парламентські, і звичайно, що якщо ти контролюєш всі фінансові потоки в країні, так, то тобі треба прибирати конкурентів. Конкуренти, так чи інакше, величезні їхні процент підтримки, це західні гранти, західна допомога, так, ці НКО і так далі. І вони хочуть вирішити, вони хочуть позбутися конкуренції просто. Це логічно. Ну, а для Росії це питання теж важливе, бо якщо прийдуть суперники Іванішвілі до влади, так, то, ну, як мінімум, ситуація для Росії краще не стане. З точки зору там сірого імпорту, та, ну, багатьох речей, які, скажімо так, робить нинішній грузинський режим. Звичайно, що Росія, ти більше знову ж таки, ну, давай не порівнювати Україну і Грузію там, ну, за розмірами, за можливостями і так далі. Коли ти садиш на голову країни чи хазяїном країни робиш людину, яка заробила всі свої гроші в Росії, є мільярдером, і в принципі, ну, зважаючи на розміри самої Грузії і можливості, то тут вже ситуація ненормальна, в принципі, була, так? Якщо б Грузія була б без періоду Саакашвілі і без все ж таки внутрішнього цього, особливо молодь, середнє покоління, без внутрішньої орієнтації на Захід, то, я думаю, питання з Грузією було б закрите вже ще років 10 назад. Просто вона б стала б анклавом Росії і все, так би мовити. І населення, я знаю, я був там на президентських виборах, у 2012 році, я знаю про Суми, про що і так далі. Це Грузія все одно залишається бідною країною, і особливо сільське, ну, ми знаємо, да, що за опозицію голосують Тбілісі, там великі міста, а провінція голосує за українську мрію, хотів сказати, за грузинську мрію і так далі. Мрія партії регіону. Коротше кажучи,
по великому рахунку, ну так, я просто так, щоб просто загальну міжнародну, так би підвести риску і далі може про внутрішнє поговоримо. Ні, ну ми і про зовнішнє поговоримо. В принципі, про великий наратив, що нам робить далі в цілому. Але от якщо підсумовувати цю міжнародну історію, тобто, грубо кажучи, зараз йде битва за те, чи зможемо ми сидіти з Росією хоча б на рівних за цим столом? Ну, звичайно, звичайно. Так, битва вона йде не стільки в дипломатичному, а в конкретному. Є, в конкретно бойовому смислі, так. В бойовому смислі, так. Це звичайно. Чому розгодується ця тема про Харків, розгодується тема з Одесою, так? Це от намагання... Ні, ну, Одеса це таке. Намагання, ну... Ще раз кажу, не вставай в позицію, як так би мовити, російської пропаганди і на початку, тобто перед війною нашої влади, коли вони теж казали, що це неможливо, те неможливо, все можливо. Я про Одесу? Та ні, раді Бога, вони хочуть десант на Одесу? Ну, я думаю, це був дуже хороший варіант для нас, хай попробують. Я прям дуже хочу побажати їм удачі тим ублюдкам, які зараз пробують зробити. Розглядати треба всі варіанти, але питання... чітке і зрозуміле, яке нам поставив Захід, не напряму поставив, але, в принципі, вже всі зрозуміли і в Україні, що питання, що да, ми будемо давати вам гроші, ми будемо давати вам зброю, але є питання, які ми закрити не можемо. Ми їх можемо закрити, як заявив Макрон, в випадку, коли все повалиться. Тоді, можливо, варіант, що ну, все ж таки вони допоможуть живою силою для того, щоб утримати якісь залишки України, якщо буде провалено, так би мовити, фронт і так далі. Він назвав чітко умови. А все інше ми повинні, якщо ми хочемо більшого, так? Самі. Самі. Тут без варіантів. Тут без варіантів. І відмовлятися, ми це говорили, я це говорив і 2 роки назад, і 1,5 роки назад. Всі ці плани про кордон 91-го року, про Крим і так далі, це питання самих українців, так? І Захід не буде, звичайно, там казати напряму, так, здайте це, дайте те, краще зберегти це, щоб не втратити, ну, грубо кажучи, щоб не втратити все, треба щось віддати Путіну, так? Це буде. Ми бачимо, що позиції, вони вже про 90-й кордон 91-го року вже достатньо рідше говорять, ніж раніше говорили, так? Ми говоримо про лінію зіткнення, ми говоримо про там багато інших речей. Я кажу зараз про офіційні так мовити, обличчя. Гойдалка ця емоційна, вона, звичайно, дуже непрофесійно робиться, так, бо занадто короткі строки між тим, що ми п'ємо каву в Криму, в Ялті, так, і тим, що якщо не дасте 60 мільярдів, то нам кінець. І для того, щоб закінчити нашу міжнародну, так би мовити, частину, от те питання, от яке от мені дійсно дуже цікаве. Ну, от, умовно кажучи, якось закінчується наш військовий конфлікт, ну, ясна справа, що це, скоріше, це не буде ніякий мир. Боюсь, що це от тепер буде той самий корейський сценарій, про який ми говоримо. В різних його формах, я вже не знаю, там які, але ну якісь от типу а-ля. Ну і от постає питання, там ЄС, НАТО, окей, понятне діло, що ні, там ні за які там 2 роки ми в ЄС не вступимо, ну дай Бог років через 5-6-7, ще побачимо, що буде себе являти ЄС на той момент. Це теж дуже важливе питання, але менше з тим. НАТО, тобто умовно кажучи, прямий безпековий союз з американцями. І, ну, в першу чергу з ними, звичайно. От тут головне питання. То візьмуть нас НАТО, тому що можна ж буде завжди казати, ні, ну, хорошо, а типа не стріляйте, ну, конфлікт же у вас є? Ну, є же конфлікт. Ну, як ми можемо з НАТО брати? А це почнеться. Тобто, що нам робити, якщо буде от така хрінь? Як нам себе поводити, як побудовувати свою політику міжнародну, щоб убезпечити цієї мразоти, яка сидить, ну, зараз не сидить, а тоді може буде сидіти за лінією фронту? Ну, знаєш, якщо б повернутися в 50-ті, 60-ті роки 20-го століття, наприклад, ну, Фінляндію, так? Ну, да. І тоді б сказати, що Фінляндія буде через 40, там, через скільки виходить, 60-70 років членом НАТО, так? Тоді теж це здавалося фантастикою, да? Абсолютно неможливим. Тому тут таке питання. Фінляндія ж не має територіальних претензій до Росії. А зря. Третина території була захоплена, при тому найбагатша частина, найрозвинутіша, найсприятливіша по клімату частина Фінляндії була захоплена. Так. І ну що, ну, живуть же, живуть набагато краще, ніж росіяни, набагато краще. Я до того, що варіантів може бути безліч.
і варіант неспроможності НАТО. Росія, ще раз, я це постійно повторюю, ніхто не знає реакцію НАТО на конкретну якусь дію Росії, наприклад, в країнах Балтії. Поки це не відбудеться, ніхто точно не знає, який буде результат. Я розумію, для тих, хто мене там слухає на моєму YouTube, я цей приклад пару разів вже приводив. Ще раз пригадаю, можливо, хтось не знає. Є такий серіал англійський, є з прем'єр-міністром. Ну, так, прем'єр-міністр, да. Так. І там перша серія буквально цього серіалу, мій найулюбленіший серіал англійський політичний. Перша серія, 85-86 рік. І там якраз конкретно про НАТО, про участь, як, що робити НАТО, коли росіяни війдуть в Східну Європу. І закінчиться тим, це от логічний ланцюжок роз'яснень, звичайно, в гумористичному плані, що коли кинути ядерну бомбу на росіян, в який момент, і коли вже доходять до Ла-Маншу, каже, ну як ми тепер зараз кинемо, це ж поруч вже. Тобто там не можна було з одних причин, потім не можна було з інших причин, коли каже Берлін, ні, бо там інші, коли дійшли до Ла-Маншу, ну як ми можемо кинути, якщо це ж поруч з нами, блін. Тут це питання... Це я зрозумів. Да, так що нам робити? Нам що робити? Да. Ну, нам в будь-якому разі треба розуміти, що, грубо кажучи, без своїх власних зусиль, без своєї власної питання безпеки, вирішення питання безпеки різними шляхами, все одно, ну, скажімо так, ми от не вступаємо ми в НАТО, да? Що далі? Нам що, розпуститися після цього країни? Ні, от я же кажу, то як нам поводити себе? Бо пан Зеленський, його там вся ця медіа шваль, назвемо це так, розганяє інформацію, от там ми чергові там безпекові угоди готуємо, підписуємо. І я хочу сказати, що це прекрасно, що ми їх підписуємо. Без жартів, це дуже добре. Нам треба мати угоди, це прекрасно. Тільки давайте ми будемо речі своїми іменами називати. Це не гарантії безпеки. Це гарантії безпекової допомоги. Є ж різниця, правда? Ні, безпекові запевнення, як це дуже красиво назвали британці, assurances. Єдиний, хто чесно це назвав, до речі. Ну це небезпекові угоди. Для чого ви брешете людям? Ну зрозуміло, що головна і єдина, можливо, в принципі, як нам здається на даний момент, бо це все, ще раз кажу, не перевірено практично. Ну, власне. Це знаходження під ядерною парасолькою. Все, так. Все інше – це слова, звичайно. Так. Якщо немає ядерної парасольки, це можна розглядати як варіант продовження Будапештського меморандуму, про безліч інших рішень ООН щодо агресії Росії і так далі, і так далі. Тобто це все в цьому руслі знаходиться. І я просто не хочу йти проти свого власного переконання. Я вважаю, що ми станемо членом НАТО не тому, що ми виконуємо якісь зобов'язання, тому що ми будемо підходити, а через те, що без України НАТО вся безпекова концепція Європи, вона буде безсенсова просто. От і все. І тоді ми станемо членами НАТО в тому разі, якщо взагалі форма НАТО, ну, мається на увазі оця система безпеки, вона буде ще на той момент актуальна. Mm-hmm. Бо які в нас є варіанти? Є варіант, який нам підмигують і дуже часто, так мовити, натякають, що ми приймемо те, що залишиться від України, і це треба буде приймати рішення, бо ми не повинні мати територіальних... А якщо нас залишиться від там 85% території, це ж залишилося. Ну так, але ми повинні будемо відмовитись від тої території, яка, скажімо так, відійде Росії. Просто відмовитись. А чого Греція від твоєї шматка Кіпру не відмовляється? Це складніша історія, не буду влазити в 60-ті, 70-ті роки, чому ситуація з Кіпром. Я розумію, це інша історія. Зрозуміло, що змоделювати можна ситуацію.
там чисто корейського варіанту в принципі неможливий. Так, оце коли називають, і мене дуже часто це закидають. Ви там кажете корейський, там туди-сюди. Я знаю історію корейського конфлікту, розумію, що це не схожа ситуація, але для заходу, ну захід не хоче. От через років 5-10, коли це все закінчиться, чи принаймні отримає якісь форми, це буде називати те, що виникне на цьому, це буде називатися українським варіантом на майбутньому. Так, поки що західним аналітикам простіше, просто, простіше, ну що не знають цю історію, знають, що це розподіл, так би мовити, по блокові. Так, оце залишається там, а це залишається тут. Оце ми контролюємо цю частину, ми, грубо кажучи, даємо їй гарантії безпеки і продовжуємо жити далі. І, в принципі, це дозволяло, ну що, скільки вони там живуть? 75, вже 70 років вже. Живуть, ну, нормально. І в цьому, здається, в минулому році спочатку Північна Корея сказала, що вже питання воз'єднання їх не цікавить, так би мовити. І Південна Корея вже практично це діло теж, так би мовити, що це не цікаве питання, абсолютно. Це не є, бо раніше, буквально ще 40-50 років назад, це було найголовнішим, так би мовити, так, для Північної Кореї. Це воз'єднання з Південною Кореєю, а з Південної Кореї – воз'єднання з Північною Кореєю. Тому це була національна частина національної ідеї. Часто а там було пропагандистської ідеї, так? Це вже різні народи. Це по-моєму. Різні народи, це різна ментальність. Це, ну, це просто. Я читав якесь дослідження, скільки треба буде Кореї Південній вкласти, щоб хоча не просто вивести їх, ну, грубо кажучи, на рівень свій, так? Просто, що вони перестали жити, як в 19 сторіччі. Це такі гроші, що, ну, Корея може просто не потягнути, навіть зважаючи на те, що вона дуже... На Німеччину подивимося. Так, да, НДР, до речі, шикарний приклад. 1 трильйон десь приблизно євро було витрачено на адаптацію. Астрономічна сума, просто астрономічна. Да. І зробили все, і все одно це все одно це інша частина Німеччини. 40 років вони прожили всього-навсього в радянській системі, так, і це вплинуло на них от настільки, що навіть покоління, які не знають, що таке НДР, не знають, в принципі, вони там не народилися, вони не жили, вони все одно, в них цей момент, так би мовити, залишається, що там була соціальна справедливість, рівні права, ну і так далі, да? Що не було цього дикого капіталізму, коли людина повинна постійно думати, як їй виживати, і от тому там найбільші проценти мають альтернативи для Німеччини, Лінки, і ще там нова партія, вже забуває її прізвище. От там, яка-то там. Да, там такі прізвища, щоб вимовити неможливо. Ну, не суть важливо. Тому ми це в минулому році казали і з тобою говорили, що не вступимо ми в 24-му році. Тобто не вступимо, навіть не отримаємо запрошення в членство в НАТО. Це просто об'єктивні причини. Ситуація тільки погіршилась цього часу для нас. На жаль. Тому що, знову ж таки, зрозуміло, я це кажу, виходячи навіть не своєї точки зору, виходячи з аналізу західних джерел, західних публікацій, так? Якщо б ми зайняли трохи іншу позицію, у нас була інша концепція проведення бойових дій і всього плану деокупації на 23-й рік, так? І ми би більше би займалися, ну, трохи іншими речами, знову ж не буду зараз поглиблюватися і так далі. Це питання для військових експертів. То, можливо, у нас ситуація була би все ж таки трохи краща зараз, в тому числі в ракурсі НАТО, ніж та, що зараз є. До речі, зверни увагу, як Русня зараз активізувала справи, типу, по людям, по нашим високопосадовцям 2014 року. Я думаю, що вони готуються так до перемовин. Вони спробують обов'язково вимагати від нас покарання якихось там злочинців. Попомні моє слово. Це теж підготовка, до речі, до цих перемовин. І цікаво, чи ми це щось... Ну, ні. Ну, ти розумієш, що, зважаючи, що вони, що вся еліта російська знаходиться під санкціями, Путін знаходиться взагалі під ордером. Ну, їм же ж не важливо, їм важливо стейтмент. Їм важливо ні, ну це торгів, це елемент торгівлі, звичайно. Да, да, да. Ви знімаєте... або ми, або ви. Ну, да, от так, а значить ніхто, ні от, ті, ні інші. Ні, ну так це нормально. Слухай, ще раз кажу. Ні, я тобі кажу, що це фактор. Це теж фактор, як воно різко активізувалося останній місяць. От я просто бачу, кожен день новини. Он тільки що читаю новину. Колишньому міністру юстиції ще 2014-15 рік Петренку. Оп, виснули підозру. Турчинову.
тому, якісь вироки, шмироки людям, майданівцям і так далі. Скоро до тебе дійде справа, повір мені. Ну, да. Ти ж у нас в санкційних списках? В санкційних списках. Ну, от я відчуваю, що якщо і когось віддадуть, це от саме... Тебе. Це мене, а кого ще, блін? Кого друзі, ще? Я хочу, давайте проведемо опитування. Чи згодні ми дати Голобуцького, а за це у нас буде мир? Всі. Прямо зараз відправлять зі студії. Відправляйте його вже прямо зараз. Ті, хто сидять, балакають, тільки толку нуль. Да. Ладно, а тепер найбільш цікаве питання у всій цій історії. Добре, окей, зрозуміло. Що у нас всередині країни, ну тобто, окей, ми розуміємо, що більшість опитувань там, де часто люди відповідають те, що треба відповідати, тому що так прийнято відповідати. Але... Ну, люди не сказали, що вони все одно досі, навіть по внутрішніх дослідженнях, що вони готові на примирення з Росією, що вони не готові воювати, що вони хочуть там, щоб це тільки просто закінчилося і так далі. Відсоток став більше, це факт. Я до чого веду, а головне навіть не це. Як Володимир Зеленський збирається пояснити українському народу, що перемоги по факту не буде? Хоча ця людина побудувала... весь свій імідж. Він спочатку узурпував, намагався узурпувати свій образ як єдина людина, яка є символом перемоги. В 22-му році особливо. Да? І це, до речі, мало дуже негативні наслідки на Заході. Супер негативні наслідки. Менше з тим. Тобто все було побудоване. Ура, ура, ми побідім. Кордони з першого року. Пу-пу-пу-пу. 10 кроків там до миру. Бум-бум-бум-бум. І тут раптом виявляється, що цього не буде. Як він це пояснить людям? Скажи, будь ласка, що буде далі, як це сприйме суспільство? Оце дуже цікава твоя точка зору. Ну, по-перше, я не довіряю соціології, бо це окей. Логічно абсолютно. Я вже сам, так би мовити, сам стикаюсь з внутрішніми своїми власними відчуттями, реальністю і бажаннями, так би мовити, так? Вже воно починає іноді протирічити один одному, дуже сильно при тому. Я ж спілкуюся з людьми, і з людьми не тільки з героями, чи з воїнами нашими, а й з звичайними людьми, з ухилянтами, з ті люди, які збігли з України, сидять за кордонами, з ними, ну, це різні точки зору, скажімо так, на одні й ті ж самі події. Поясніть, чесно скажу, куди ситуація дійде. Дивись, зараз така ситуація в Україні з мобілізацією, з тим, що відбувається, ми бачимо черги в ТЦК. Тобто це знов новий шок такий для українців, так? І наступить момент, коли сам факт закінчення війни навіть на тих кордонах, які зараз є, буде сприйматися як перемога. Окей, це може бути, але тут останнє питання. Ти ж обіцяв інше. І що? І йому все пробачать? Подивимось, наскільки. Йому багато чого не пробачать, звичайно, але знову ж таки, це треба, щоб пробачати чи не пробачати, країна опинилася хоча б на певний строк більш-менш нормальних... Стабільній ситуації. Якщо ця ситуація буде постійно на грані того, що якщо не я, то ядерна війна, до речі, слоган хороший, так би мовити, для виборчої кампанії. Іди продаємо на Банковій. То звичайно, люди будуть міркувати трохи іншою логікою, ніж ти от зараз намагаєшся нав'язати мені і слухачам, глядачам. Нав'язати про те, що... А в чому нав'язування? Ну, про тому, що він, поки в нього є рейтинг, більш-менш нормальний. Я не знаю, який в нього рейтинг. Ну, я маю там закриту соціологію. Ну, більш-менш. Він, да, звичайно, не гігантський, але більш-менш. Зважаючи на обставини того, що... Свої 30-35% окей, я думаю, в нього є. Да, більше в нього зараз є підтримки. Люди, перше, не бачать реальної альтернативи. Просто не бачать. Це поки що.
Поки що так. Я тобі кажу про нормальні умови. Ну так. Для того, щоб це все задавати такі питання, потрібні якісь більш-менш нормальні умови для більшості людей в Україні. Коли ти думаєш за кордоном, як вижити, як потім взагалі чи повернутися, чи є сенс взагалі задумуватись над поверненням, та частина, яка живе в Україні, думає над виживанням, частина думає, як все ж таки знайти можливість поновити там дані в ТЦК, інша думає над тим, як приплести тису і так далі, і так далі. Це не це важкувато взагалі аналізувати, так би мовити, так? Тобто, чи може умовний патріот України, який бажає Україні перемоги, який вважає, щоб Україна повернулася до кордонів 91-го року, перепливати тису в сторону за. Ну, можеш, в принципі, теоретично, це ж можливо, так? Це ж не означає, що людина, яка хоче покинути свою батьківщину, що вона ненавидить цю країну, так? Вона просто не хоче займати активну позицію в боротьбі за незалежність України, так? Це позиція. Це абсолютно не означає, що ця людина взагалі там ненавидить Україну, він сепаратист, чи там якийсь інший варіант, там безліч можна. Тому і проаналізувати зараз, зробити зріз правильний настрою населення дуже важко. Практично неможливо, бо всі знаходяться в такому бронюцькому русі, і думки можуть мінятися. От буквально ввечерем ти, грубо кажучи, зранку ти прокинувся з одною точкою зору, так, ввечері ти вже з іншою точкою зору. Нема жодної стабільності нема. Якщо ця така ситуація буде ще рік-два, наприклад, у такому стані, суспільство буде в такому травмованому стані, просто в такому травмованому, і в буквальному, і в переносному сенсі цього слова, так, що прогнозувати, які настрої будуть у цього населення, ну, дуже важко, дуже важко. Давайте ще не забувати, у нас не може бути жодної кореляції з минулим в цьому питанні, бо люди знаходяться в постійному інформаційному потоці. Вони не встигають навіть осмислити ту інформацію, яка до них доходить. Як приходить нова, треба її осмислити, вони знову не встигають. І це постійно. Не всі, 90% населення не є професіоналами, не є людьми, які взагалі розуміються в цих процесах, так? Навіть на такому, на примітивному рівні. Вони сприймають дуже, дуже часто інформацію буквально. Тобто всі ці ігри, от ти кажеш, як, та ніхто не пам'ятає вже, що він обіцяв. Ніхто з них не пам'ятає, дуже, що Зеленський обіцяв. Нічого подібного. Да. Я з тобою не погоджуюсь. От, і знаєш, яка формула, яку от в голові ну, кожного українця з приводу Зеленського? Шашлики. Це от, ти так вважаєш? Та ні, це, блін, моє спілкування. Я по Україні їжу, ну, блін, дуже багато, повір. Ну, от це головна форма. От я з тобою погоджуюсь, що можуть не пам'ятати навіть кордони 91-го року. Тут ти правий. Ну, от шашлики на Травневі. Ну, це, знаєш, це як от Липецька фабрика у Петра Олексійовича, це як у Януковича, не знаю, золотой батон. От у кожного президента була якась така херня, яка от вона з ним в негативному сенсі, яка асоціюється до кінця життя. Шашлики на Травневі. От я тобі гарантую. Ну, от це те, що у Володимира Олександровича буде написано на його політичній епітафії. До речі, ти шашлики на Травневі. Ти зараз даєш такий... Це моя точка зору. Ти даєш такий певний... Його треба проробити, звичайно, продумати. Це, типу, це буде варіант перемоги від Зеленського. Можливість зробити шашлики в травні 25-го року. А, ти 26-го. Серйозно, Олексій? Абсолютно серйозно. Абсолютно серйозно. Окей. Абсолютно серйозно. Якщо, ні, ти знаєш, якщо ці долбодятли на Банковій вирішать на цьому побудувати свою політичну кампанію, хоча давайте ми виживемо спочатку. Давай ми не знаємо, яку вони кампанію будувати не будуть, бо що вони взагалі нічого не будують. У них нема стратегії. Вони реагують виключно на вчорашні події. Це правда. Бо це не проблема навіть в інтелектуальних там здібностях і всього іншого. А що це? Це проблема запиту. Проблема запиту. Ну нема. Зумієш, до війни суспільство практично до останнього, до останніх півроку максимально підтримували, не було запиту. Ну, типу, давай не тільки от розмови, давай щось. Ще давай не забувати, що було
до війни, так, 2 роки було цієї епідемії. Це теж стресова ситуація для. Тобто так пощастило йому, що він був практично президентом більш-менш стабільної країни з 19-го по кінець 20-го року. Тобто рік. Потім постійно в березні 20-го. Да, повністю гойдалка, так би мовити, менше року він пробував. Та менше року виходить. Гойдалка така емоційна, іде важко. От хочеш ти тільки якісь претензії висловити, так? А тут бамс, люди вже у нас дуже сильні патерналістські такі настрої. Абсолютно, так? Тобто держава, от він і пропонує, от, що держава це отак вона повинна чинити. От каже держава, що шашлики, знаєш шашлики, вони там розумніші, вони краще знають і так далі. Ти думаєш, що більшість населення хотіла не шашликами займатися в травні місяці? Безумовно. Тільки питання в тому, що коли шашлики, це я маю на увазі комплекс того, що ця людина... Я розумію, про що ти кажеш. Я сумую це все. Розумію, є ворог. Персоналізований, дуже сильно нашої пропаганди, ну, в принципі, і правильно, і неправильно. Тобто, треба було, звичайно, робити не тільки на Путіні такі наголоси, а взагалі російському народі. Є ворог, який напав на нас, так? А є добрий, хороший президент, який хотів для цього народу, щоб вони жили і далі в цьому. І були злі отакі от Буткевичі, Голобуцький, там і багато інших, бігали і розповідали, що все може бути херово. А ця свідомість, вона виштовхувала це, не може цього бути. Хорошо, Олексій, я стільки чув аргументів людей, звичайних, які там кажуть, ну як це можна було уявити, да? Ну, звичайно, ти, якщо ти сидиш, слухаєш російську музику, дивишся російські, я кажу про нормальних українців, не якихось там ватників, а про нормальних, звичайних українців, так? Ти там десь чув, що на Донбасі щось відбувається, але з кожним роком все менше-менше відбувалось, так? І тобі уявити картину, що дійсно може все от жахнути, да? Неможливо. І президент тоді повністю відповідав настроям українського населення. От я з тобою згоден на 100%, чому я завжди кажу, що оці ті люди, які в 19-му році, вони ж голосували навіть не стільки за Зеленського, вони проголосували за відмову від збройної відсічі агресору. І за відмову від своєї суб'єктності. Тому передайте собі великий привіт, друзі. Питання дійсно не тільки в Зеленському. Тут я з тобою погоджуюся. Ну, вони ж несвідомо це робили. Це ж не було гаслом, так би мовити. Так? Незнання законів? Це підсвідоме. Незнання законів? Це підсвідоме, абсолютно зрозуміле. Ще раз кажу, коли нема державної політики на цю творчу десятиріччями, чекати від населення, що вони за короткий період відносно патріотичного правління, так? Відносно. Теж не можна сказати, що попередники Зеленського все робили ідеально, все правильно і так далі. І що за 5 років можна повністю змінити, так? Я постійно про це кажу. В 13-му році, якби Путін, а він був в 13-му році в Києві, приїхав в Київ, жив би в готелі, включив би телевізор і був би на 9 травня, наприклад, так? Він би великої різниці між тим, що він бачив на першому каналі Росії чи на іншому якомусь каналі, і між тим, що показував українське телебачення, він великої різниці не побачив би. Ті ж самі пілотки, в хорошому розумінні цього слова, угу. Ну, мається на увазі, на голові. Та я зрозуміло. Георгіївські стрічки, трояндочки, співи російською мовою, про фронтові, так би мовити, і так далі. І робити вигляд, що за 5 років можна кардинально поміняти населення, настрій населення, це неможливо. Олексію, я з тобою, якщо ми доживемо, що далеко не факт, але якщо доживемо, країна доживе і так далі, ми з тобою поговоримо на наступний день після закінчення військового стану. Про перспективи Володимира Олександровича, про його прихильників, про те, хто що забув, хто що пам'ятає і хто що з нього спитає. Дожити ми, от, можливо, повір мені, Олексію, доживемо, але... От повір мені, Олексію, я тобі нагадаю ці сьогоднішні твої прогнози. Ну, да, в одній камері будемо сидіти. Ми побачимо, хто в якій камері буде сидіти, або щось навіть гірше. Це все, що я хотів зараз сказати, щоб потім не казали, що я там до чогось закликаю під час війни. Просто я скажу, от на наступний день, як тільки закінчиться військовий стан, ми з тобою продовжимо цю дискусію. Дякую за розмову, Олексій Голобуцький. Побачимось, почуємось.